У цьому будинку номер 11/2 на вулиці Хотовицьку у Хмельницькому проживала Людмила Шеремет. До виходу на пенсію вона працювала лікарем-гінекологом у міському перинатальному центрі. За словами близьких, Людмила Олександрівна була активною і чесною людиною, яку поважали і любили рідні та знайомі. Вона була замечательним врачом, любящий, непревзойденною матір'ю, женою. Вообще борцом за идеалы чести и совести. Людмила Олександрівна була чесною, активною і принциповою. Це був справжній борець за правду. Вона завжди була в перших рядах. Вона постійно ходила на Майдан і закликала до цього інших, розповідає про свою дружину В'ячеслав Шеремет. 19 лютого минулого року жінка була смертельно поранена під стінами управління СБУ у Хмельницькому. Протягом 3 днів лікарі боролися за її життя, проте марно. Вона була в комі, з неї я вже більше не говорив. Людмилі Шеремет надали високе звання Герой України та нагородили орденом «Золота зірка» посмертно. Таких же відзнак удостоївся і подолянин, активіст Київського майдану Артем Мазур. Рік тому, у чорний вівторок, коли мирна демонстрація у Маріїцькому парку перетворилася на криваве побоїще, 26-річний Артем отримав поранення від уламка гранати, відкриту черепно-мозкову травму. За 2 тижні хлопець відійшов до Небесної Сотні. Донині матері Артема важко говорити про свого сина-героя. Дякую всім небайдужим людям, що в ту нелегку годину нас підтримували всі. У жалобі колектив Хмельницького технічного багатопрофільного ліцею, в якому навчався Артем. Тут його пам'ятають як активного хлопця з чіткою громадянською позицією. Добрий, стриманий, небагатослівний, вихований, з надто загостреним почуттям справедливості. Любив свою сім'ю, своїх друзів, свою школу, своє місто, любив життя. Нагадаємо, з минулого року навчальний заклад має назву Героя України Артема Мазура. Світлана Золота, Юрій Чорний для інформаційного випуску.